внутрішній дворік. І також ми бачимо дитячий майданчик, як я сказав, їх 11 штук. Входи в садочок розміщені окремо в кожну групу. Ми бачимо також передбачені згідно норм протипожежні виходи. Ось так генеральний директор компанії, що будує дитячий ясла-садок на вулиці Коновальця, 16 у Рівному, показує, який вигляд матиме дошкільний заклад. У вересні минулого року після проведення технічного обстеження стару будівлю визнали аварійною і демонтували. Проект відкоригували та розпочали нове будівництво. Роботи ускладнювались перепадом рельєфу, який з верхньої точки до нижньої сягає 12,5 метрів. Аби це виправити, довелось будувати 4 підпірні стіни. Враховуючи складність рельєфу, проєктним рішенням було передбачено забивання буроін'єкційних паль встановленим порядком з улаштуванням окремих розтворків, і потім уже почались роботи з будівництва каркасу. На даний час ми бачимо виконання робіт з улаштування каркасу будівлі на відмітку 7-100. Погода зараз дозволяє вести повний цикл будівельних робіт, в тому числі бетонних. Наразі на об'єкті працює 11 одиниць техніки та 48 працівників. Також є можливість залучати людей до роботи у кілька змін, аби при наявному фінансуванні завершити будівництво до кінця цього року. За проектом термін будівництва – 14 місяців. При наявності необхідного фінансування фактично можливе виконання об'єкту до цього року зі здачею, а вже обсяг фінансування згідно кошторису, це вже залежить від замовника. Тому якщо замовник вирішить певний обсяг коштів, то в цьому році можлива здача об'єкту. Ми не бачимо проблем ні технічних, ні практичних. Загальна вартість проекту 148 мільйонів гривень. Станом на березень 2021 використано понад 40. Залишкова вартість 100 мільйонів. Джерелами фінансування наявними на цей рік це є 60 мільйонів, які залучається з Державного фонду регіонального розвитку. Так само по процедурі відбору проєктів має бути співфінансування по даному об'єкту. Це співфінансування було виділено за кошти міської ради в сумі 7 мільйонів. Якщо підсумувати загальну вартість, тобто для повного фінансування даного об'єкта ще залишається майже 40 мільйонів, які необхідно знайти, щоб цей об'єкт завершити. Ми поцікавились у міської влади, чи може місто передбачити додаткові кошти на будівництво садочка, зважаючи на те, що на минулій сесії Рівнеради виділили 7 мільйонів гривень. 7 мільйонів наразі виділено, тобто з боку міської ради дотримані умови, які були поставлені для співфінансування. Навіть скажу більше, відсоток співфінансування мав бути не менше 10, виділено вже з боку міської влади більше 10%. Наразі 60 мільйонів, які мають бути виділені з державного фонду, ми не маємо. Будівельники завершують будівництво каркасу, після цього розпочнуть влаштування зовнішніх інженерних мереж. Нагадаємо, дитячий садочок запроєктовано у вигляді дворів невихсот, розрахований на 11 груп, 210 дітей. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.